Добрий день, Укрлайф ТВ в ефірі, це програма «Погляд», мене звати Віталій Жугай. Ми продовжуємо проєкт сприяння освіті журналістів в Україні, і цей проєкт фінансує Фонд розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. І сьогодні ми маємо дуже цікавого віртуального гостя через скайп, декана факультету журналістики Мангеттенського Коледжу комунікацій з міста Нью-Йорк США Тома Генцареллі. Вітаю, Том! Добрий день. Дуже дякую за цю можливість провести інтерв'ю, яке може бути цікавим для студентів, викладачів журналістики, а також практикуючих журналістів. Ти нещодавно брав участь у загальнонаціональній конференції Асоціації з комунікацій. Які найбільш важливі питання піднімались на цій конференції? Національна асоціація з комунікації є найбільшою професійною організацією журналістів у світі. Вона має близько 8 тисяч членів, і зазвичай близько 4 тисяч з них щороку беруть участь у конференції. Отже, можете уявити, що піднімались надзвичайно різноманітні питання. Але все-таки, якщо ось так от пробувати узагальнити тематику, то найголовнішою темою конференції були сучасні цифрові технології, які абсолютно взагалі змінюють наше уявлення про те, як функціонують медіа. І головне про те, як ці всі технології впливають на роботу журналістів і на сам медіапродукт, який вони виробляють. Яка була твоя тема доповіді на конференції? Цього разу моя тема стосувалась медіа, екології і загальної, так би мовити, семантики, що стосується цієї теми. Моє завдання було саме ознайомити з цим поняттям людей, які ще не чули про цей термін. Ми вже з вами говорили, що так звана медіаекологія, як частина більш загальних медіастудій, звертає увагу саме на природу мас-медіа, а не на зміст мас-медіа, або самих гравців медіаринку і способів комунікації із суспільством. Медіаекологія за визначенням Маршала Маклюєма досліджує самі медіа, а не аудиторію, яка споживає медіапродукт. Які тенденції розвитку має, зокрема, зараз американська журналістика? Саме зараз, мені здається, ми спостерігаємо боротьбу двох типів мас-медіа. З одного боку, ми маємо традиційні друковані ЗМІ. Саме зараз, мені здається, ми спостерігаємо боротьбу двох типів мас-медіа. З одного боку, ми маємо tрадиційні друковані ЗМІ, від яких, власне, і зароджується класична журналістика, як така. Мета класичної журналістики – подавати суспільству неупереджену і правдиву інформацію про політичне життя країни. До таких класичних медіа ми також можемо зарахувати і класичні телевізійні випуски новин. З іншого боку, маємо величезну кількість приблизно 500-600 мільйонів інтернет-сайтів, які також борються за увагу аудиторії. In the future, with respect to, which the press, Не так важливо, хто виграє у цій боротьбі друкованих ЗМІ, телебачення чи онлайн-медіа. Важливо, що з'явиться як наслідок цієї боротьби. Я, звичайно, сподіваюся, що преса друкована усе-таки виграє. Яка зараз ситуація із друкованими ЗМІ? Тиражі газет зараз скорочуються? Цікаве питання. Як не дивно, але місяць тому газета Нью-Йорк Times оголосила, що вони досягли 1 мільйона онлайн-передплатників. Це, звичайно, дуже суттєвий показник. Це означає, що онлайн-видання досягають вже майже такої ж кількості читачів, як і друковані газети.
Друкований варіант Нью-Йорк Таймс має десь 1 200 000 – 1 300 предплатників. Очевидно, що й інші великі щоденні видання у США розмірковують про те, коли вони просто припинять друкувати газети і перетворюються просто на сайти новин. Є багато побоювань, чи переживуть газети такі глобальні трансформації. Але з іншого боку, вони демонструють успіх. І їм поки вдається підтримувати свій імідж солідних і надійних видань. Це і є, власне, їхній головний імідж, як от, наприклад, газета Wall Street Journal. А от з іншого боку з'являється зовсім інша проблема. Здається, що молоді люди просто не дуже цінують інтелектуальну власність як таку. Мені здається, вони не дуже усвідомлюють, що за зміст і інтелектуальну власність треба платити гроші. Мені здається, що не усі поки що готові платити гроші за абонплату онлайн-видань. Тим більше, що електронні ресурси постійно змінюються, і інтернет вже давно доступний навіть у телефоні. Наскільки зараз зменшилась кількість реклами у ЗМІ? Це знову хороше питання. Кількість реклами не лише зменшилась, але й сама реклама змінилась. Дуже важко переформатувати рекламу друкованих ЗМІ в онлайн-медіа. Є приклади, коли реклама в онлайн-медіа страшенно дратує. Мені от, наприклад, дуже не подобається, коли я читаю якісь новини в інтернеті і раптово перед очима з'являється якась реклама. Саме сприйняття реклами в онлайн-медіа суттєво відрізняється від того, коли реклама розміщена на сторінках газети. Отже, можна сказати, що кількість реклами дійсно зменшилась, але і змінилась сама природа реклами. Візьмемо для прикладу знову газету Нью-Йорк Таймс. Ця газета зазвичай розміщує найбільше реклами на другій та на третій сторінці. Зазвичай це реклама дуже дорогих товарів для дуже багатих людей. І ці компанії знають, хто читає цю газету. Звичайно, із переходом газети в онлайн-формат видання частково втрачає цей сектор рекламодавців. А от з іншого боку, втрата кількості реклами теж компенсується зміною виробництва і розповсюдженням самих новин. Якщо газета має тираж більше, ніж 1 мільйон примірників, це означає, відповідно, що кошти на її друк теж дуже високі. Потрібна друкарська фарба, потрібне обслуговування верстатів, бензин для машин, для літаків. Уся ця інфраструктура коштує грошей. Якщо йде мова про онлайн-медіа, то, звичайно, тут теж потрібні певні інвестиції у хороший і сильний сервер. Також потрібні гроші для обслуговування спеціальних програм. Треба і навчених людей, які будуть постійно оновлювати сайт. Але з іншого боку, якщо зменшувати, постійно зменшувати наклади на друк, то зменшення реклами не є таким страшним фактором. Соціальні мережі можуть змінити телевізійні та друковані ЗМІ? Only if they get serious.
Так, але тільки у тому випадку, якщо вони будуть серйозно ставитись до висвітлення і подання новин та інформації. Можливо, вже трохи змінились цифри останнім часом, але, здається, зараз є десь 500-600, як я вже казав, мільйонів сайтів. Частину з них дійсно можна назвати інформаційними сайтами. Проблема у тому, що ми розуміємо під поняттям «новини». Наприклад, в інтернеті є величезна кількість так званих новин інфортейменту, іншими словами, просто новин розваг. Є також новини, які ми називаємо клікбейтами, тобто новини, які насправді не є новинами. Усі ці так звані новини, звичайно, отримують велику увагу аудиторії. Але насправді це не є журналістика. Багато сайтів просто отримують уваги відвідувачів заради того, аби перетворювати відвідуваність сайту на гроші. Звичайно, кожна велика газета у світі – це є бізнес. Для видавців газети важливий прибуток передусім. Вони мають забезпечити зарплатами людей, для яких журналістика – це ремесло. Отож, журналісти збирають, інтерпретують і забезпечують людей інформацією. Для цього існує ця професія. Часом акценти змінюються. У США взагалі цей процес почався ще у середині 19 століття, коли з'явилася так звана penny press. Стратегія цієї газети полягала у тому, аби вона коштувала лише 1 пенні. І кожен міг дозволити собі її купити. Видавці газети робили усе, аби люди її обов'язково купили. Але журналістика – це не писати те, що хочуть люди. Журналістика має писати про речі, про які потрібно писати. Мені здається, що я не бачу такого серйозного підходу соціальних мереж до подання інформації, як це роблять друковані медіа. Чи має зараз американська журналістика проблему медіаетики? Ви знаєте, це теж цікаве питання. Думаю, що так. Як у кожному бізнесі. Скажу, що так. Найбільша проблема американської журналістики стосовно медіаетики полягає у тому, що усі традиційні гравці і компанії є частиною великої системи. Вони усі тісно пов'язані із системою управління, виробництва, вони пов'язані із системою влади, врешті-решт. І є побоювання, про що медіа будуть інформувати аудиторію. А також є побоювання про те, як медіа будуть висвітлювати певні події. Не можна сказати, що у США є цензура, але можна сказати, що медіа будуть обережно вибирати події, про які інформуватимуть у першу чергу аудиторію. Я думаю, що це є етична проблема. І я також не думаю, що це щось нове. Завдання медіа – пробиватись через цю систему зв'язків. Бо головний зв'язок – це зв'язок між журналістом і громадянином. Наші читачі, наша аудиторія сподіваються і довіряють журналісту. І довіряють журналісту, що вони отримують від нього правдиву інформацію. На твою думку, чи можуть американські ЗМІ протидіяти російській пропаганді? І чи вони це роблять?
Я вам так скажу. Американські медіа і американський уряд теж створюють пропаганду. Так само, як це робить Китай і Росія. Так роблять три найбільші і найсильніші країни у світі. Філософ Жак Люль, який був критиком технологічного суспільства, зокрема сучасного технологічного суспільства, у своїй книзі «Пропаганда» писав, що все, що подається у сучасних медіа, є пропагандою. Навіть зараз це інтерв'ю, хоч ми як науковці і намагаємось дістатись до правди, теж можна розглядати як пропаганда. Бо мені ставлять питання, а я на них відповідаю, представляючи своє бачення світу і свої інтереси. With respect to its media, is to try to clarify when propaganda is propaganda. Я думаю, що США намагаються вказувати на пропаганду Росії або Китаю. Інша справа, коли ми забуваємо так робити, коли йдеться про нашу пропаганду. Інша справа, що уряд каже усе правильно для мас-медіа. Уряд каже те, що має бути сказано. І це якимось чином урівноважує силу трьох суперкраїн у світі. На вашу думку, що мають робити українські журналісти, аби протидіяти інформаційним війнам? Найбільше, що вони можуть зробити, це намагатись дізнатись і розповідати правду. The truth. If with all of the ways in which we live in Наш світ зараз просто перенасичений усілякою інформацією. And with all of the ways in which, again, going back to this idea of propaganda, that everything is І знову ж таки, все можна розглядати як пропаганду. Through different media. Але якщо ми читали Маршала Маклюїма, то ми розуміємо, що медіа, як засіб передачі інформації, це вже теж певний меседж. Саме медіа впливають на те, як ми розуміємо і сприймаємо інформацію. Тут важливо, чи ми отримуємо інформацію із газети, яка має хорошу репутацію і певний рівень довіри, або ми отримуємо інформацію із телебачення. І тут знову треба уточнити, від якого телебачення? Чи це комерційне телебачення, або це суспільне телебачення, скажімо, європейської моделі. Українські журналісти в оточенні усього інформаційного шуму і галасу мають намагатися дізнаватись правду. Я би сказав, що журналісти мають шукати навіть справедливість. Але знову ж таки, постає питання, чи це робота журналіста або робота газети стверджувати, що є справедливим і що є справедливістю. У цей момент ми вже говоримо про активізм. Але водночас із точністю можна сказати, що у демократичному суспільстві журналістика має приносити користь суспільству. Суспільству, яке представлене обраним урядом. Журналістика допомагає людям зрозуміти речі навколо. Але навіть у такому випадку це теж є певна форма активізму, навіть коли ми хочемо сказати правду. Чи достатньо уваги у США приділяється медіаграмотності? No. Simple No. answer. No, I have a longer answer than that, of course, but Однозначно ні. no, there is not, and there's not because, and again, I think I can say that you and I have a relationship, and we've talked before, and we've talked. Ми вже з тобою говорили про пропаганду у наших країнах, ми говорили з тобою про корупцію у наших країнах, і я знову скажу так. У цій системі, у системі, в якій ми живемо,
Є могутні сили, які не хочуть мати медіаграмотних людей. Один із моїх викладачів, американський культуролог Нейл Постмен, свою відому книгу «Amusing Ourselves to Death» починає про два важливі романи ХХ століття. Це роман 1984 Орвела та Олдоса Гакслі, який називається «Прекрасний сміливий світ». Ці обидві книги представляють майбутнє світу не як утопію, а як дистопію. Орвел розглядав майбутнє так, що комунізм перетворюється у повний тоталітаризм, який за допомогою страху керує людьми. На відміну від Орвела, Гакслі у своїй книзі «Прекрасний новий світ» пише, що не страх контролюватиме людей. Проблема майбутнього криється у тому, що ми полюбимо те, що контролюватиме нас. Ми житимемо у суспільстві, яке буде залежним від речей. І ми у США це спостерігаємо. Ми маємо досить хороше життя. Навіть стандарти життя в Україні покращилися. Це означає, що бажання добре жити, забезпечувати себе і свої родини робить нас споживачами. Це заважає нам бути просто громадянами. В Америці, де є власники футбольних команд, де є культ розваг, культ зірок, де є блокбастери з величезними шоу, панує інша споживацька атмосфера. І усе це відволікає нас від влади, від того, що відбувається за лаштунками влади. Так, влада забезпечує, з одного боку, нас відносно хорошим життям, але наше ставлення допомагає владі утримувати владу. Після всесвітньої економічної кризи 2009 року у суспільстві почали говорити, що усі багатства утримуються, власне, лише 1% населення планети. Поки населення задовільняється тими залишками, які воно отримує, то ця система цінностей житиме далі. Можливо, це триватиме до певного критичного моменту, який змінить усе. Не йде зараз мова про якісь перевороти. Просто люди мали би бути більш активними, цікавитись, брати участь у політичному житті. 99% людей, які не володіють тими величезними багатствами світу, це усе-таки величезна сила, яка може багато чого змінити. Чи допомагають американські ЗМІ громадянам робити свій вибір під час виборів? Я маю на увазі не рекламу політичних партій, а певні аналітичні матеріали. Тут може бути кілька варіантів відповіді. Коли ти кажеш, що допомагають не рекламою, то тут треба уточнити. Мене завжди вражає той факт, скільки грошей витрачається на рекламну кампанію у медіа під час виборів президента, Сенату або у Палату представників США.
Сам факт того, що на політичну рекламу витрачається стільки грошей і люди роблять своє рішення на основі реклами, ніби вони мають вибрати два різні мила, просто вражає. Я би сказав, що є певна межа, до якої ми можемо об'єктивно інформувати людей без певної ідеології. За певними виключеннями, звичайно. Напевно, тебе теж може дратувати канал Fox News Channel, так само, як він дратує нас тут, у США. Звичайно, що кожна газета у США комусь належить, є власністю. А відповідно, що на своїх рекламних сторінках вона намагається впливати і переконувати читачів. Коли ми зі студентами розмовляємо, то я кажу їм, так, ось, скажімо, ця колонка головного редактора у цій чи іншій газеті, очевидно, є тенденційною. Але якщо ви хочете довести мені, що усі новини у цій газеті є тенденційними, то ви маєте це довести, представити докази цього. І тут я знову-таки повернусь до поняття медіаекології. Якби люди читали газети, вони, звичайно, все ще читають їх, але є все-таки побоювання, що молоді люди вже не так активно їх читають. І взагалі ця тенденція загрожує нам перетворитись на, так би мовити, постграмотну країну, постчитаючу країну. Якби люди якби люди читали усі ЗМІ, які у них є, а потім спілкувалися з активними громадянами, з активними людьми, то це було б найкращими ліками проти тенденційності медіа і пропаганди. Who is involved, who we are voting for and why, all of them in all of their colors. Потрібно приділяти увагу медіа, але відповідальність лежить більше на нас, ніж на самих медіа. Наскільки гостро в американських ЗМІ стоїть проблема мови ненависті та опису насилля? Мова ненависті існує в інтернеті. Також хтось каже, що мова ненависті є і на телеканалі Fox News Channel. Оскільки цей канал не стільки канал новин, скільки канал ідеологів. Але я би сказав, що це скоріше не мова ненависті, це така певна риторика подачі інформації. Що стосується насильства, є дуже багато опису насильства як частини ентертейменту, тобто як частини розваг. Медіа люблять розповідати історії про насильство, про вбивства або крадіжки. Бо усім людям такі історії легко зрозумілі.
Уявіть собі репортаж про роботу уряду. Якщо ви щось пропустили або були неуважні на початку репортажу, то ви не зрозумієте, про що власне йдеться. Сюжети про вбивць і грабіжників набагато легше розуміти. Я часто запитую молодих людей, журналістів, а навіщо нам такі історії, навіщо нам такі новини? Невже репортаж про якесь вбивство у Нью-Йорку змусить нас не їхати у це місто? Це змушує задуматись над тим, яку інформацію нам легше, власне, споживати. І яка інформація звертає на себе увагу у першу чергу. Це, власне, не те, що нам потрібно. У випусках новин нам не покажуть саме насильство. Наприклад, війни або теракти у Парижі. Наприклад, війни або теракти у Парижі або Малі. Ця інформація завжди подається як постфактум. Репортер стоїть у мікрофоном у руках і говорить про те, що сталося. Нам не показують те, що сталося, нам розповідають про це. Отже, мова ненависті, насилля, і останнє питання було про що? Про мову агресії. Я не зовсім певний, що ти маєш на увазі під мовою агресії. Можливо, тоді саме культура дискусія мається на увазі. Можливо, тоді культура дискусії. Цікаві речі можна спостерігати на телебаченні і обговорення самих новин на телебаченні. Ідея серйозного дискурсу на телебаченні зводиться зазвичай до того, що у студії протиставляються люди з протилежними поглядами. Ці люди у студії не просто говорять між собою. Аби захистити свою точку зору, вони починають сперечатись між собою. Починається сварка. Якщо люди просто спілкуються між собою, так як ми зараз це робимо з тобою, хоч це і програма для телебачення, то це не той формат, який шукає комерційне телебачення. Для комерційного телебачення було б набагато краще, якби ми зараз з тобою почали суперечку, а не просто ввічливо вели розмову і намагались зрозуміти вартість ідей. Хоча це дуже важливо. Телебачення хоче, аби ми кричали один на одного, бо вони вважають, що це цікаво у такому форматі для цільової аудиторії. Такий феномен можливий лише на телебаченні, не у газеті або онлайн. Ти вже згадував, що останнім часом з'явився навіть спеціальний термін у журналістиці – інфотеймент. Це добре чи це погано? Це погано. Журналістика існує заради людей у суспільстві. Власне, те, що відбувається, це погано. Журналістика має два такі головні стовпи – це інформування та розвага. І ці стовпи стоять, так би мовити, на слизькій поверхні. І коли вони наближаються один до одного, то тоді виникає інфотеймент. Інфотеймент – щось
Інфотеймент – це жанр між інформаційною і розважальною журналістикою. Він розмиває поняття, і це небезпечно, бо медіа, індустрія сама починає обирати, що головне на порядку денному. І ми думаємо, що це те, що нам потрібно знати. Ми починаємо читати про Бреда Піта, про Анджеліну Джолі або Бійонс, про новини їхнього життя. Або ще гірше, ми починаємо робити новини про телевізійні шоу, новини про фільми, про зірок. Яку ми тоді переслідуємо мету? А вона одна – привернути увагу споживачів до рекламодавців. І це те, що ми можемо назвати слизьким пагорбом. До речі, не так давно з'явилося це поняття. Я думаю, що такі речі ведуть нас до складної і небезпечної ситуації. Том, розкажи, будь ласка, які курси ти викладаєш у США? Останнє десятиліття я є завідувачем кафедри у коледжі Мангеттену. Хоча сам коледж знаходиться не у самому Мангеттені, а поруч з ним у містечку Бранс, куди коледж переїхав ще на початку ХХ століття. Бо так склалося історично. Як завідувач кафедри я викладаю початковий, так би мовити, відний курс у журналістику. Це дає мені можливість познайомитися з якомога більше студентами, які прийшли до нас навчатись. Я дізнаюсь більше про них, про їхні навички роботи у журналістиці. А також я впливаю на них, аби вони продовжували навчання саме у нас. І більшість з них навчаються у нас, бо вони хочуть розпочати свою кар'єру у Нью-Йорку. Раніше я також викладав такі курси, як медіа і культура, критика мас-медіа, медіа-екологія, а також виробництво відео. Нью-Йорк – це у першу чергу столиця новин, на відміну від західного узбережжя США, де панує Голлівуд і культ розваг. Тому предмет відеовиробництва завжди стосувався електронних медіа. У тебе також була нагода викладати в Україні, і ти навчав українських викладачів та студентів. Чи помітив ти якусь різницю між українськими студентами-викладачами та студентами у США? Я думаю, і ти можеш зі мною не погодитись, якщо ти так не вважаєш, але я думаю, що українські студенти більш політично свідомі, ніж американські студенти. Українські студенти набагато раніше усвідомлюють, що важливо приділяти увагу саме політичному життю країни. Не думаю, що я у стані це пояснювати, і, звичайно, що зараз я буду дуже узагальнювати. Але мені здається, що у США молоді люди стають політично свідомими, коли вони стають власниками нерухомості, власниками землі. Тобто, коли, наприклад, ви купляєте десь землю і починаєте жити у якійсь громаді, то ви відразу починаєте цікавитись життям цієї громади. Бо вона має безпосередній вплив на вашу нерухомість, на ваше життя. Ви платите податки громаді, значить, автоматично у вас, напевно, виникає інтерес до якості освіти, яка фінансується вашими податками. Звичайно, мені завжди було цікаво розмірковувати, чому, аби людям стати політично свідомими, потрібен саме такий стимул. Треба сказати, що у США, і, до речі, не тільки у США, а й по всьому світі, у 60-х роках ХХ століття молоді люди, студенти були значно більш політично активними і свідомими.
Потім ситуація докорінно змінилась. Зараз це навіть вважається якось не дуже правильним. Були приклади політичної активності студентів, коли вони виходили на Уолл-стріт у 2009 році. Але що змінилося з того часу? Майже нічого. Ось у цьому я бачу відмінність між нашими студентами і студентами в Україні. Вони стають політично свідомими значно раніше, бо вони розуміють, наскільки це важливо для них. Я правий? Звичайно. А що би ти порекомендував українським журналістам? Ну, я тут можу повернутись до попереднього питання. Якщо люди вирішили стати журналістами, то вони мають усвідомити, що це важка робота. І це може робити кожен, але робити це добре дуже складно. And it's a hard thing to do. And here in the United States, на факультеті, де я викладаю, я завжди кажу, що відділ журналістики – це серце і душа факультету. Бо сама журналістика, по суті, є такою. Але, як не дивно, кафедра журналістики у нас найменша, а от кафедра піару найбільша. Це як у фільмі «Зіркові війни». Є хороші світлі сили і темні сили, які борються між собою. Знову ж таки повторююся, що журналістика – це складна річ, і робити журналістику добре ще складніше. Особливо у контексті усіх речей, які зараз відбуваються у світі, у владі. Люди розраховують на те, що ви або ваша газета правдиво висвітлюєте події. Media company providing the news, that's what people are counting on, that's what people are looking for. And as long as you stick... І якщо вам вдасться дотримуватися цієї ідеї, то світ, можливо, тут буде трохи пафосно сказано, і я закінчу інтерв'ю на дуже такій високій ноті, але, можливо, світ буде кращим. Ми закінчуємо це інтерв'ю, і наостанок я би хотів поставити тобі ще одне неофіційне запитання. Я знаю, що ти музикант. Розкажи, будь ласка, коротко про своє хобі. Звичайно, без проблем. Як науковець я маю важко працювати, і ця діяльність не дається просто і так природньо. А от писати музику і пісні – це те, що йде від моєї природи. Я навчався музиці у школі, і мене вчили грати на різноманітних класичних інструментах, таких як кларнет, труба, флюгергорн. Я грав в оркестрі або навіть у симфонічному ансамблі, до того, як я почав навчання в університеті. Я не пишу серйозну класичну музику, я пишу популярну, сучасну музику. Я це роблю автоматично, просто чую музику у голові. Але як науковець я заробляю гроші в основному від викладання, а не від публікації наукових праць. Якби я жив лише від публікацій, то моя родина, напевно, би голодувала. Так само і з музикою. Про нашу групу не пишуть як про популярну співачку Адель, яка зараз дуже популярна, і про неї пишуть у газетах. Але я теж маю свою групу музикантів, з якими я працюю багато років, і пишу пісні. І зараз ми працюємо над новим, третім альбомом. Це хобі і це приємна активність.
Дуже дякую за інтерв'ю. Було приємно спілкуватись і бажаю тобі щасливого дня подяки. Теж дуже дякую за спілкування і сподіваюся, що це було цікаво і чимось допоможе. Ми закінчуємо програму «Погляд», в якій брав участь Том Генцареллі, декан Мангеттенського Коледжу комунікацій з міста Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. І до наступних зустрічей в ефірі.